Враховуючи необхідність розширення традиційних наукових зв'язків науки і освіти та налагодження довготривалого співробітництва між науково-дослідними установами та навчальними закладами у сфері науки, освіти та виробництва, 2 березня цього року Миронівським інститутом пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН було укладено договір про творчу співпрацю з Немішаївським агротехнічним коледжем. Договір підписали директор Інституту доктор сільськогосподарських наук, член-кореспондент НАН Олександр Анатолійович Демидов та директор коледжу кандидат сільськогосподарських наук Володимир Ілліч Альохін. Відокремлений підрозділ НУБІП України Немішаївський агротехнічний коледж здійснює підготовку кадрів різного профілю за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст, зокрема в галузі агрономія. Мета співробітництва – розширення наукових досліджень за профілем коледжу, підвищення рівня фахової освіти і набуття студентами практичних навичок упродовж навчального процесу, зокрема і на базі Миронівського інституту, а також виховання у майбутніх спеціалістів наукового підходу до сучасних агротехнологій та ведення сільського господарства в цілому.